Тепер є і в нас. У Києві розвантажили партію вакцини від коронавірусу Covishield. Це препарат, який розроблений Oxford AstraZeneca та виробляється на потужностях в Індії. Вакцину до медзакладу доставили автомобілями, що обладнані холодильними камерами. За лічені хвилини її розвантажили у приміщення, оснащене холодильним обладнанням. Звідси ковід-вакцина роз'їдеться по лікарнях України. На перші дози для пацієнтів чекали медики. Нагадаємо, вчора цю вакцину схвалили для екстреного використання. Фактично, Covishield – це та сама оксфордська вакцина, яку випускають для локального індійського ринку.